Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. На Сарненщині 43-річний чоловік під час застілля вбив 24-річну жінку та її брата, а потім намагався вчинити самогубство. Трагедія сталася у селі Глушиця. За даними слідства, між учасниками виник конфлікт, під час якого нападник ударив ножем брата господині, а потім її саму, коли вона намагалася втекти. Обоє загинули на місці. У жінки залишилося 3 дітей. Зловмисника госпіталізували. Його життю нічого не загрожує. Поліція з'ясовує усі обставини події. На Хмельниччині судитимуть 32-річного нейрохірурга, через недбалість якого померла пацієнтка. За даними слідства, у квітні 2023 року лікар провів операцію із заміни хребтового імпланта, але після скарг жінки не здійснив належного обстеження та не призначив повторного втручання. Щоб приховати ускладнення, він виконав блокаду, яка лише маскувала запальний процес. Під час повторного звернення медик знову не вжив необхідних заходів, і у травні 2023 року пацієнтка померла. Тепер справу передали до суду. У Дубні патрульні зупинили водія автомобіля «Сітроен», який вдруге за рік сів за кермо на підпитку. На вулиці Млинівській поліцейські помітили авто з погано освітленим номерним знаком. Під час спілкування 25-річний водій мав ознаки сп'яніння. Алкотестер показав 1,83 проміле. На чоловіка склали протокол за повторне керування у стані сп'яніння та постанову за відсутність права керування. За такі дії передбачено штраф 34 тисячі гривень та позбавлення права керування на 3 роки. Посадовця Нетішинської міськради судитимуть за розтрату майже 600 тисяч гривень під час реконструкції будинку дитячої творчості. За даними слідства, у 2020 році начальник управління капітального будівництва підписав акти із завищеним обсягом робіт, через що підряднику незаконно перерахували 582 тисячі гривень із бюджету. Його відсторонили від посади. Обвинувальний акт уже скерували до суду. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. На Рівненщині судитимуть 52-річного жителя Дубенського району, який, перебуваючи на підпитку, зателефонував на лінію 112 та повідомив про нібито замінування будівлі правоохоронного органу. Правоохоронці швидко встановили автора дзвінка. Чоловік визнав свою провину, пояснивши, що не пам'ятає інциденту через алкоголь. Тепер йому загрожує до 8 років ув'язнення за неправдиве повідомлення про загрозу безпеці. У Шепетівці суд визнав місцевого жителя винним у крадіжці з магазину, де він купив пилосос за ціною звичайної ручки. Інцидент стався 11 вересня цього року. В одному з магазинів чоловік переклеїв штрих-код від ручки на коробку з пилососом та розрахувався на касі самообслуговування, заплативши лише декілька гривень замість 1500. Його дії зафіксували камери, а працівниця магазину підтвердила крадіжку. Суд визнав чоловіка винним у дрібній крадіжці та оштрафував на суму 1700 гривень. В Україні запрацювала державна цифрова платформа «Ветеран.Про». Вона об'єднує всю інформацію про пільги, послуги та програми для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. На порталі можна обрати свій статус та отримати персональні інструкції щодо лікування, реабілітації, освіти, працевлаштування чи бізнесу. Платформу створило Міністерство у справах ветеранів, щоб зробити підтримку простою та доступною. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас погода та ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.